привіт, друзі! І сьогодні у нас відео вже в новому гаражі, вже з новим освітленням, з невеликим косметичним ремонтом. І сьогодні ми знімаємо про джип Renegade, який після ракетного обстрілу я відновлюю для себе. І сьогодні приїхало 5 коробок, частина з них вже у мене. Я поїхав, їх забрав, і частину ще після обіду поїхати треба забрати, тому що вони вже в місті, але до відділення ще не доїхали. Тому ось з самого зранку ми робимо невелику розпаковку. Одразу скажу, що я замовив нові фари наперед, незвичайні, а ну типу як заводські, але не звичайні, а ксенонові, тому що тут стоїть галоген. Замовив нові фари назад і замовив нову мультимедію. І все це сьогодні я планую встановити на автомобіль, а також ще виставити всі ці зазори, і щоб машина стояла вже зібрана, тільки дочекалася моменту, коли віддати на фарбування, її пофарбували, потім знову по зазорчикам зібрали, все. Можна буде їздити, щоб потім цей процес не затягувався на дуже довго збирання, а одразу після фарбування сів і поїхав. Тому розпаковка починається. У нас перша вже відкрита, на пошті я відкривав коробку. Тут у нас знаходиться нова мультимедія на наш джип. Зараз відкриваємо. Коробочка ціла, не пом'ята приїхала, запакована дуже добре. Так, дивимось, що у нас тут є. Проводка для підключення саме для цього автомобіля. Це перехідна рамка. До речі, взагалі дуже схоже на те, що зараз встановлено. Але зараз встановлено екранчик поменше і менше функціоналу у того екрана. А у цій мультимедії буде набагато більше функціоналу, набагато більше якість зображення, аніж на ті, що встановлено зараз на цьому автомобілі. Так, продовжуємо розпаковку. І що ми бачимо? Сама мультимедія також має дуже прикольну коробочку таку. Мені подобаються прям такі речі розпаковувати, коли все запаковано, дуже класно. І давайте зараз розпакуємо, щоб то все було видніше. Ще раз показую, яка тут повинна магнітолка бути. Порівняємо, як то до, як то після буде. Гарантійний талон. Ось так виглядає сам екран. Дуже подобається відкривати нові речі. Ось прям небеушні. Не розпаковані в магазині, а прямо ось нові-нові. Оп. Точніше, це ось так ось буде. Ось такий великий дисплейчик, який буде вставлятися сюди, в перехідну рамку. І буде виглядати на автомобілі ось приблизно так. Зараз ви бачите кадри на екрані, яка магнітола встановлена. Вона не дуже велика і вона ну, просто штатна магнітола 2015 року. Це вже свіжак 2024 року моделька, тому тут наворотів та якості буде добре. Ззаду ми тут маємо кулір охолодження, всі роз'єми, також камеру заднього виду сюди можна підключати, радіо, GPS-спутники, 4G антени. Коротше, коли ми будемо встановлювати, тоді і розберемось. Так, далі у нас є ось така коробочка, тут якісь наліпки є і мікрофібра для того, щоб протирати екранчик, тому що ми його вже заляпали. А, до речі, з заводу на цьому екранчику вже стоїть плівка, тому він одразу вже захищений. Так, витираємо, і він як новий. Ну, коротше, це вже таке, лірика, відступаємо. Так, тут також є джгут проводів ще додатковий. Ну, скоріше за все, що є у комплекті з магнітолою джгут проводів, який універсальний по факту, а ото, який окремо з рамкою був, то джгут проводів саме для цього автомобіля. Сама магнітола, вона підходить майже під всі марки автомобілей. І коли я замовляв цю магнітолу, менеджери питали, а чи потрібна вам проводка, а чи потрібна вам перехідна пластина, а може у вас там ще щось стоїть. Я зробив фотографії, дав ВІН-код автомобіля і мені підібрали ось якби повний комплект для встановлення саме на мій джип. Якщо вам потрібна така магнітола, щоб ви не питали, де ти її придбав, посилання я залишу в описі під цим відео. Так, з магнітолою ми завершили, точніше не завершили, а розпакували. Зараз її відкладаємо в салон. Ще залишилося розпакувати оці дві коробочки, які у мене стоять, і потім вже будемо переходити до встановлення цієї магнітоли. Продовжуємо нашу розпаковку. Тут у нас задні ліхтарі, наскільки я розумію, тому що передні ліхтарі мають трошки іншу коробку. І коштують вони трошки побільше, ніж я заплатив за цю посилку. Наче як баксів 200, щось таке, за два ліхтаря.
І є два види ліхтарів, які у мене стоять, хоч вони і зломані, за таким сіреньким кантом. Ось ми бачимо, вони нові повністю, сіренький кант. Треба піти подивитися, які в мене. І є без такого сіренького канту, просто чорні. Вони дешевші і вони типу не класні. Це типу мажорні такі. Тому трошки дорожчі, ну взяв я, щоб воно було під оригінал. До речі, вони вже йдуть в комплекті з лампами, це дуже добре. Наприклад, фари в Audi, вони йшли без ламп. І щоб купити дві лампочки поворота на А4 рестайлінг, коротше, одна лампочка коштує 800 гривень. 1600 гривень за дві маленькі лампочки я віддав, щоб туди додати. Мені ті фари вийшли на ті Audi, ну коротше, дуже багато. Якщо порахувати, більше 1000 баксів. За дві фари, за блоки, за всі лампочки я віддав. Йдемо назад. Вмикаємо світло. Оп, дуже зручно як. І дивимось. І що ми бачимо? У нас ідентичний такий самий ліхтар. Як він встановлюється, він не так трошки. Виходить, все ж таки ми не той взяли, але, ну коротше, він ідентичний, ціленький, новенький, а цей вже ми викидаємо або продаємо по запчастинам. Може оце скло комусь треба буде поміняти, тому що корпус тут вже зломаний. А, ще дивіться, я помітив різницю. Тут у нас вже буде жовтенький, звичайний європейський поворот, а там всередині стоїть лампочка заднього ходу, вона просто біла. А у нас поворот це ось цей. Коли ми вмикаємо, у нас моргати буде червоний квадрат. А тут у нас буде червоний квадрат як габарити, а вся частинка як поворот. Першим чином, щоб зняти стару мультимедію, нам не треба розбирати всю торпеду. Це найбільший плюс. Оскільки нам необхідно зняти оцю перехідну пластину, вона дуже схожа з тією, що у нас є. Далі у нас є торекси. 1, 2, 3, 4. Їх нам треба зараз викрутити, щоб дістати основну частину, голову нашої старої мультимедії. Ми зняли майже штатну мультимедію. Можемо залишити на майбутнє, а можемо просто продати, вона коштує грошей, оскільки тут великий екран, тому що є ще маленькі екрани. Можемо навіть основну частину суми відбити від тієї, що ми нову купили. Так, бачимо різницю по роз'ємам, а точніше те, що у нас майже нічого не підходить, тому у нас є ще додаткова проводка для цієї магнітоли спеціально під цей автомобіль. Оце все. Що відкрито не в пакеті, у нас йшло в комплекті з мультимедією. Оце все, що у нас йшло спеціально для джипа Renegade 2014-18 років. Тому що у нас 15 рік і воно все це підходить. Йдемо зараз підключати під нову магнітолу. Ось оця фішка, ми бачимо, вона підключається до стандартної проводки мультимедії на самому автомобілі. Влаштовуємось позручніше і погнали. Оцей роз'єм вставляємо в цей. Перший етап нічого складного немає. Тут добре, що усі роз'єми, які є ось тут, вони підключаються до своїх роз'ємів, які є ось тут. Просто не переплутаєш. У кожного роз'єма свій розмір. Ну ось, наприклад, цей роз'єм ми зараз будемо підключати сюди. Далі ми підключили мікро-USB, який йшов в комплекті, до мікро-USB порта, який йшов на автомобілі. Також підключаємо ось сюди, де є місце до нього. Також підключили, він стоїть, бачимо. Продовжуємо встановлення, підключили USB, щоб вивести у бардачок, для того, щоб у нас заряджався телефон, або можна було з флешки слухати музику. Це ми проведемо зараз сюди. Так, тут є вільний доступ, без питань. Коротше, комбінуємо проводку з автомобіля і деякі провода підключаємо з самого комплекту цієї магнітоли. Складного нічого немає, розбереться ну просто будь-хто. Знову ж таки, якщо ви не хочете розбиратися в цьому ділі, то ви можете просто скористатися посиланням під цим відео, і коли ви будете замовляти, то можете використати, можна сказати, функцію безкоштовної установки на партнерських СТО. Ну, наче з підключенням ми завершили, давайте пробуємо перший запуск, перевіримо, чи працюють у нас всі функції, чи ні. Так. Запустився автомобіль.
одразу вмикається мультимедіа. У нас вже встановлено все, що нам необхідно. Google Play, карти, Waze. Можемо ще щось встановити. Звичайний Android. Все, Wi-Fi підключений. І що ми першим чином робимо? Для чого ми все це робили? Для того, щоб у нас все вже підключилося. В принципі, карти, все, що ми можемо знайти, у нас все це буде працювати зараз. GPS ми також підключили, тому все, вона вже все працює. Треба зареєструватися, але то таке діло. То все це ми потім, головне, що це воно працює. Все як на телефоні, все дуже зручно. Ютубчик у нас є, без АП, нам треба музику. Що-небудь зараз послухаємо. Все працює. В принципі, грає достойно. Давайте зараз я наведу лад, прокину проводочку, куди треба, і встановлю оцю рамку, щоб у нас мультимедіа вже стояла на своєму місці. І тоді, як я розберусь, покажу, які функції тут є. Запускається автомобіль, буквально через декілька секунд запускається сама мультимедія. Зараз ми робимо трошки тускніше її, для того, щоб я вам все це показав. До речі, тут дуже якісний QLED-дисплей. Він такий самий, як у найгарніших сучасних телевізорах з матрицею QLED. Зображення, як ми бачимо, дуже насичене, і у якийсь такий сонячний день також буде все видно. Тут у нас вона просто літає, як то кажуть, тому що вона дійсно має 8 ядер, 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ флеш-пам'яті. Сюди не треба ніяку флешку встановлювати, воно все це і так працює. Якщо сюди накачати музику, то не треба оті USB-виходи, що я встановлював. Але знову ж таки, комусь зручніше просто підкинути флешечку, дома завантажити і все це далі прослуховувати. Також тут є SIM-карта, а це означає, що ця мультимедія може бути 24/7 онлайн, оскільки вона підтримує 4G, і не завжди треба роздавати Wi-Fi. Якщо ми сюди закинемо SIM-карту з тарифом для інтернету, то взагалі вона повністю буде автономною. Ще хочу сказати, що у нас доступно 3 роки гарантії, і при умові, як я казав раніше, що ми замовляємо онлайн по моєму посиланню під відео, замовник отримує безкоштовне встановлення. Ось якщо ви замовляєте мультимедію, як у мене, для джипа, то вона йде в комплекті вже з рамкою та дротами саме для цього автомобіля. Нічого окремо докупати не треба, просто треба уточнити у менеджера, який саме у вас автомобіль, як я і казав на початку відео, коли ми цю мультимедію ще розпаковували. І зараз ми перевірили це насправді. Ось ми бачимо звідси, вона не переломлює світло і її дуже класно видно, і всі кольори просто. Салончик став набагато свіжіше виглядати, футуристичніше, і тепер будемо насолоджуватись та користуватись. Ліпиш ті ліхтарі, а воно щось не ліпиться. А потім приходиш і дивишся, що вони два однакові, два ліві. Отже, телефонують. Алло. Добрий день. Там замовляв на Ренегат ліхтарі. Зараз скажу, хто відправник у мене. Так, прийшло два ліви. Хоча на коробках написано лівий і правий. Бачите, оперативно сказали, що питань немає. Зараз порішають. Один відправлю назад. Але сьогодні ми не зможемо поставити два задні ліхтарі. Треба поїхати і подивитися на пошті ще передні, щоб вони лівий та правий приїхали. А тут ось така історія. Буває. Буває. Не всі гроші світу. І тим паче вона нам не горить. Машина не пофарбована, ми на її їздити не будемо. Але, неприємна ситуація.
Що зараз з цим автомобілем, вже зрозуміло. Він після ракетного обстрілу, і ми всі пошкодження бачимо на своїх очах. Але які пошкодження були в Америці в цього автомобіля, нам допоможе дізнатися сервіс Car Vertical. Зараз вводимо ВІН-код цього автомобіля і замовляємо звіт. Генерується буквально одну хвилинку і отримуємо наступну інформацію, що у нас було пошкодження передньої правої частини, крило, капот і зам'ята дверка. Причому безпека у нас не стріляла. В принципі, реальний пробіг зараз 81 тисяча кілометрів. Це плюс-мінус дорівнює тому, що декілька років назад був такий пробіг, який ми бачимо. Отже, робимо висновок, що машина до цього була в мінімальному ДТП, безпека ціла, її відновили, обслужили. І якщо б не така ситуація, та якщо б не було того обстрілу, то людина б далі б їздила на цьому автомобілі. Але склалося так, як склалося. Цей автомобіль купив я і тепер буду далі його відновлювати ще один раз. А якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то раджу використовувати сервіс Car Vertical для того, щоб дізнатися, що було з автомобілем, який ви хочете придбати в минулому. Якщо він десь плавав або був утоплений, також буде про це інформація. Скільки власників було та коли він обслуговувався, чи обслуговувався він взагалі. Тому посилання на Car Vertical залишаю в описі під цим відео. Саме по цьому посиланню ви отримаєте знижку 20% на звіт в Car Vertical. А також буде промокод «Наш гараж», який також дає знижку 20%. Кому як зручніше. Приїхали на пошту, забрали, перевірили, тому коробка вже розпакована. Тому що, щоб не було як з фарами ззаду, замовляли ліве і праве, а виявилось, що приїхало два лівих. Але ось коробочку я вже заніс, задні фари також приїхали. Точніше, задній ліхтар, який нам потрібен, правий, також приїхав, дуже оперативно поміняли. Вчора виникла проблема, я подзвонив, все вирішили і відправили мені той, який потрібен. Коротше, розпаковка передніх ліхтарів. Відкриваємо, дістаємо. Ось такий ліхтар, чи фара, як там, не знаю, правильно буде. Так, це фара, передні фари, задні ліхтарі, ліве і праве. Наче як все сходиться, тому що блоки знизу, а малюнок спереду відрізняється. І положення фар також відрізняється. В комплекті, що ми тут маємо? Якісь кліпси для кріплення. Все, більше нічого. Порівнянні, як то він виглядав. Ось так, біленький, він хоч і оригінальний, але йому вже гаплик. Тут скло тріснуте, корпус тріснутий по цьому місці. Можна було замовити скло поміняти, але, коротше, оця штука коштує, ну щось не знаю, баксів 100, напевно. Оце коштує 180 баксів за один. Із заводу такі фари випускалися на комплектаціях, ну не знаю, якісь там окремі комплектації були. І ще є LED-фари, вони коштують ще дорожче, але ми зупинилися на такому середнячку. $360 за дві фари. Ось, отримуйте, розпишіться. І зараз все це діло ми встановимо на машину та приміряємо. Оскільки зазори я вже виставив, залишається тільки встановити фари, ліхтарі і все, чекати, коли автомобіль заберуть на фарбування. Так, фари встановили, фари підключили. Зараз ми робимо декілька рухів, зачиняємо капот. Ось так все це буде виглядати. Так, плюс-мінус. І давайте подивимось, як світять ці фари. Давайте подивимось, як вони виглядають. Машина тепер має такий більш агресивний, стильний вигляд. Але знову ж таки, цю штуку ми перефарбуємо в чорний глянець. Дзеркала перефарбуємо в чорний глянець. У них заводу ось тут чорний глянець був. А ми зробимо, щоб був чорний глянець ось тут повністю, навіть зі стойкою. А все інше буде синє, тому що, ну, якось оцей обрубок, ось тут перехід такий,
мені не дуже подобається. Або повністю синім робити, або щоб під стиль автомобіля чорні вставочки будуть. Тут глянець чорний, решітка чорний глянець, ну і може навіть задні ліхтарі пофарбуємо там, де сірий, в чорний глянець. Те, що треба подумати. Давайте подивимось, як світять ці фари. Ми йдемо до автомобіля, вмикаємо запалення. О, це ближній, дальній. Це вже працює, це вже добре. Ось як виглядає все це з цього боку, з боку водія, можна так сказати. Це у нас ближній, треба вниз трошки відрегулювати. Це у нас дальній. Ну, але світло значно краще, аніж то було. А це означає, що серія підійшла до завершення. Все, що ми хотіли, ми встановили. Все, що ми хотіли зробити, зробили. Зазори повиставляли. Ну, ось, наприклад, та сама передня дверка. Зазорчик в ідеалі. Зазорчик, де варили, в ідеалі. І потім після фарбування на ті самі кріплення, на ті самі болти все це закрутиться і зазори вже потім виставляти не треба буде, оскільки вони вже виставлені. І дверцята знімаються вони, ось зараз я вам покажу. Оці болти і оцей болт я крутив для того, щоб виставити зазори. А дверка буде зніматися з цих петель. Вона повністю зніметься з петель, і оці регульовочні болти, їх не треба буде чіпати. А якщо їх не треба буде чіпати, то і зазори нікуди не дінуться. На сьогодні дякую всім за перегляд. Всі посилання, де я замовляв мультимедію, де я шукав фари, залишу в описі під цим відео. Тож дякую всім за перегляд. Всім бувай!